11 місяців від дня трагедії у Дніпрі. Тоді російська армія поцілила ракетою у багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога». Жертвами цього теракту стали майже півсотні мирних жителів міста. Більше сотні залишилися без дому. Снаряд вщент зруйнував два під'їзди. На місці почали демонтаж зруйнованих квартир. Скільки він триватиме і що буде замість руїн? Дивіться у сюжеті Олени Мендалюк. 14 січня 2023 року близько 16 години армія країни-агресорки навела ракету на багатоповерхівку Дніпра. В домашній сорочці я бігла вниз по сходах і кричала «Женя», так звати мого сина. Десь на третьому поверсі я почула «мама». Він кричав, мені здавалося, що це він кричить. Мені хотілося в це вірити. Дійсно, він кричав. Минуло 11 місяців, але Анастасія пам'ятає похвилинно і момент удару, і що було після. Свого 8-річного сина вона знайшла живим і неушкодженим. Її квартира у сусідньому під'їзді від центру удару вибухової хвили винесла всі вікна і міжкімнатні двері. Довелося евакуюватися. Ми з родиною виїхали. Нам волонтери зняли квартиру. Ми 2 місяці жили на квартирі, а потім ми у гуртожитку жили. І вже у вересні, коли там акти почали видавати, вже всі експерти сказали повернутися, ми повернулися. А от пані Валентина з родиною повернутися до власної квартири не може. Вона розташована біля зруйнованого під'їзду. Жити в ній небезпечно. Ми живемо ось тут, біля руїн. Тут наші квартири. Ми будемо фасадними тепер. Ми хочемо, щоб пошвидше розібрали, щоб квартиру можна було привести до ладу. Біля місця обвалу розгортають будівельний майданчик. Підрядна організація починає працювати над демонтажем. Тут 72 квартири, які треба буде розібрати. От вони перед вами. Оце встановлений башенний кран, баштовий кран. Оце огорожа будмайданчика. В березні вже мають приступити до розбору завалів. Підрядник каже, попереду важка і кропітка робота. Цей об'єкт має високу ймовірність обвалів, тому працюватимуть перш за все з урахуванням безпеки для будівельників. Кропітка, по цеглінці заходимо, знаходимо закладні деталі, кожну вичищаємо, кожну деталь потім башним краном зачіпляємо, спускаємо вниз. Крок за кроком. Коли все розберемо, вивеземо, будемо опоряджувати фасад. На час демонтажу 72 родини, чиї квартири, розташовані впритул до зруйнованих під'їздів, відселили. Їм буде виділена компенсація на зйом житла. Міська рада буде виділяє кошти на те, щоб вони зняли мешкання по собі квартири. Демонтаж за проектними розрахунками триватиме близько року, що буде потім на цьому місці, вирішуватимуть згодом. Коли стався вибух, я до сьогодні чую крики «Допоможіть!». Напередодні я зустрічалася з тими людьми. Як важко. Звичайно, в мене вікна виходять сюди, я просинаюся і бачу розвали у вікні. Це, наче не з нами було. Воно, знаєте, як в тумані все. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиць, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».